Спочатку ми проснулись. Спочатку ми прокинулися 24-го числа. Ми навіть не зрозуміли, що сталося. У мене сусіди почали бігти у підвал. Чоловік був у відрядженні у Києві, а я вагітна ще з двома дітьми у гуртожитку для переселенців у Харкові. Нам сказали, що обстріли йдуть. Війна. Увечері ми побачили, як гради обстрілюють Харків. Я богуславська Наталія Валентинівна, вже 8 років, як ми приїхали з Донецької області. 8 років ми переселенці. До цього постійно проживали у Донецькій області, а потім ми переїхали у Харківську область, у Дергачі. Дитині 5 днів, 8 березня ми виїхали з Харкова, 9-го ми вже тут були у Львові. Приїхали, нас поселили у готелі на вокзалі, безкоштовно надали житло. Ми 5 днів там побули. Чесно, до того, як ми сюди їхали, я була іншої думки про львів'ян, про місцевих мешканців. Але зустріли нас дивовижно. Усі такі доброзичливі, добрі. Ми коли побачили, що Настрійський парк почали заселяти, ми вирішили також зателефонувати у Львівську облдержадміністрацію і попрохали нас записати. За півтора тижні нам зателефонували і сказали приїхати сюди та зареєструватися. Ми 5 травня вже отримали ключі, і 6-го ми вже повністю сюди переїхали. Перед тим ми жили у модульному містечку в Харкові. Там робили німці, а тут поляки. Додому хочеться, але дякуємо за те, що нас тут поселили. У нас двоє дітей ще залишилися у Донецькій області. І ми зараз думаємо, як їх евакуювати звідти, тому що там почалися обстріли. Старшому 14 буде цього року у серпні, молодшому 12. Ще одному синові 5 років. Машуні наші 2 роки і 4 місяці, а цьому 4 місяці тільки буде. Вагончики – це ж не на постійній основі. Хотілося б мати своє житло.